Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 червня. Сьогодні у випуску. Марина Порошенко від імені президента вручила подарунки журналістам Сумщини. Немає кворуму. У Сумах так і не визначили кращу ідею пам'ятника героям Майдану. 26 тисяч лікарів Сумщини почали приймати вітання з нагоди професійного свята. Марина Порошенко висловила підтримку українським бранцям Кремля. Розповіла про запровадження інклюзивної освіти у школах та дитсадках. І від імені президента вручила подарунки журналістам Сумщини. На зустрічі із першою леді була наша Тоня Борзеленко. До журналістів перша леді виходить у футболці із зображенням українського режисера Олега Сенцова, аби висловити підтримку усім українським політв'язням, які перебувають за ґратами у Росії. 4 червня наш журналіст, ще один політичний заручник, прийняв вирок на 12 років ув'язнення в суворих умовах в Росії. Це Сущенко Роман. Він також є політичним в'язнем Кремля. Але ми не забуваємо своїх земляків і будемо боротись до останнього, щоб вони були звільнені і повернулися додому в Україну. І журналістами Марина Порошенко обговорює проєкт, яким опікується – інклюзивна освіта як рівень свідомості нації. Реформування триває 2 роки. Завдяки прийняттю закону про інклюзивну освіту, кількість шкіл, готових приймати дітей з особливими потребами, збільшилась. Удвічі зросла і чисельність учнів, які охоплені інклюзивною освітою. Сьогодні таких дітей понад 8 тисяч. Дуже важливо дійсно створити якісні, доступні умови для дітей з особливими освітніми потребами, щоб вони не відчували перепон при навчанні. І для цього фонд Порошенка розробив план типовий медіатек і ресурсних кімнат. На сьогоднішній день працює 130 медіатек і 60 ресурсних кімнат. Один із кроків реформи – створення інклюзивно-ресурсних центрів. Це заклади, у яких дітям від 2 до 18 років надаватимуть психолого-педагогічну допомогу та кваліфікований супровід. На Сумщині планують створити 18 таких центрів, проте сьогодні жоден так і не розпочав роботу. Є в нас громади, які краще забезпечені, і вони можуть побудувати інклюзивно-ресурсні центри швидше, і вони це роблять. Є громади, які не мають в повному обсязі гроші, щоб побудувати. Ми обов'язково допомагаємо, і ми шукаємо і фінанси, активний, соціально активний бізнес і допомагаємо, щоб відкрити ці інклюзивно-ресурсні центри. Журналістам Марина Порошенко презентує загальнонаціональний проєкт «Книга миру». На сторінках альбому – світлини сімей, учасників АТО та української діаспори. Книга об'їхала всю Україну, свої побажання тут залишили діти і їхні батьки, із якими, говорить перша леді, і надалі підтримує зв'язок. У подальшому проєкт «Книга миру» планують зробити міжнародним. Він далі буде подорожувати країнами світу, і всі наші іноземні друзі, партнери зможуть побачити, що наскільки дійсно Україна мирна держава. А з нагоди Дня журналіста, який в Україні відзначили 6 червня, подарунки від президента України його дружина вручила журналістам із Сумщини. Заслуженому журналісту України Наталії Калініченко та Світлані Халимоненко, виконуючому обов'язки начальника прес-служби 58-ї окремої мотопіхотної бригади оперативного командування «Північ». Тоня Борзеленко, Сергій Матенко, АТВ. Немає кворуму. У Сумах так і не визначили кращу ідею пам'ятника героям Майдану.
Для визначення переможця не вистачило членів конкурсного журі. Конкурс на кращу ідею пам'ятника героя Майдану у Сумах триває вже більше 2 місяців. Сам монумент буде розташований по вулиці Петропавлівській у колишньому сквері імені Федька. На розгляд журі виставлено 10 робіт місцевих скульпторів, серед яких обиратимуть трійку переможців для подальшого втілення проєкту. Є тут роботи, ви бачили, такі, що, скажімо, дивишся на них і тобі все зрозуміло. А є такі роботи, які, треба просто подумати. Три переможця будуть доповідати, більш детальніше розповідати, з якого матеріалу, які там кошторисна вартість, як воно буде по термінам. Ознайомившись із представленими роботами, більшість присутніх висловлює сумнів щодо їх відповідності змісту подій 2014 року. Не розкривають ці роботи нічого. Перше, нет рішення благоустройства території, нет рішення освещення всього цього скверу, нет рішення ландшафту. Ці всі фактори, вони б могли допомогти розкрити всю цю тему. Немає духу козацтва і боротьби за волю України. Тому переглянути і допрацювати, щоб був саме монументальний козацький такий символ, щоб видно було дух, який рве до волі України. Не набравши кворуму, голосування перенесли ще на 1 тиждень. Величезна відповідальність покладається на членів журі, на вас, на людей, які роблять наше місто красивішим. Кожен із нас відчуває цю відповідальність і те, що ми повинні довести цю святу справу до кінця. І, звичайно, що в нашому місті повинно з'явитися ще одне місце, де ми можемо прийти поклонитися нашим героям, нашим молодим героям, нашому Олексію Братушку, який загинув. Макети робіт будуть виставлені в будівлі міського управління архітектури, де кожен сумчанин зможе висловити свої зауваження. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах продовжила роботу конкурсна комісія з призначення управителів багатоквартирних будинків. В квітні одна з обслуговуючих організацій подала позов до суду і роботу комісії зупинили. Згодом в апеляційному суді заборону скасували. Було рішення апеляційної інстанції Харківського апеляційного адміністративного суду, де було скасовано ухвала про забезпечення позову. І таким чином комісія продовжує свою роботу. Ми сьогодні будь-яких рішень не приймаємо, а пропонуємо всім зацікавленим особам, відповідним там надавачам комунальних послуг, тим ЖЕКам, які надають послуги зараз, підключатись до процесу, надавати свою пропозицію з тим, щоб конкурсна документація була відпрацьована за загальним, погодженням. Засідати комісія вирішила у закритому режимі. Журналістів на зібрання не пустили. Мовляв, відповідатимуть на питання, коли матимуть перші результати. Кращих спортсменів Сумщини, переможців та призерів міжнародних змагань з пауерліфтингу, панкратіону, спортивної акробатики та стрільби з лука відзначили почесними грамотами голови обласної державної адміністрації, а також подяками обласної та сумської міської рад. Про перспективи розвитку спорту на Сумщині під час урочистої зустрічі говорили представники влади, тренери та їх вихованці. Перше півріччя 2018 року видалося вдалим для сумських спортсменів. Участь у чемпіонаті світу зі спортивної аеробіки, чемпіонаті Європи з панкратіону та літній гімназіаді у спекотному Марокко принесли заслужені нагороди. Сумщина, вона завжди була славетна своїми спортивними традиціями. Ми всі зацікавлені в тому, щоб спорт в Сумах на Сумщині розвивався, і ми будемо і далі робити все, що від нас залежить для цього. Тому ніколи не треба боятися підвищувати планку свою. І хотів би побажати вам подальших успіхів. Скажу так, що наша обласна рада – це спортивна обласна рада. Ви маєте лобістів, лобістів спорту. А я знаю, що вам треба. Вам треба підтримка, правильно, від влади. А вона у вас є. Найбільш результативним сезон був для панкратіастів. 8 золотих, 4 срібні та 1 бронзова медалі чемпіонату Європи. Спортсменів вітає керівництво області та міста Суми, відзначаючи кращих тренерів та їх вихованців почесними грамотами. Неймовірне щастя, коли ти чітко розумієш, що твоя робота, робота команди на рівні обласної державної адміністрації, на рівні депутатів обласної ради,
вона має результати. Єдине, щоб мені от хотілося, щоб підтягувалось місто. Я вважаю, що коли ми говоримо про поліпшення житлових умов і готовність виділяти кошти на квартири, то тут для 90% спортсменів саме місто має підставляти плече. За словами спортсменів та їх наставників, досягати успіху на міжнародній арені їм вдається завдяки щоденним наполегливим тренуванням. До цього мала базову підготовку зі спортивної акробатики, що дало мені дуже гарний поштовх у пауерліфтингу. Тому всі ті якби відзнаки, які я маю наразі, це дякуючи попередній підготовці, ну і, звісно, моїм тренерам. Пару слів за гімназіаду. 56 країн, де Україна посіла перше загальнокомандне місце. Зрозумійте, як це важко, яка там конкуренція. Від мене я дякую вам кожному. І місту, і області. Те, що розвиток спорту на Сумщині є пріоритетним напрямком місцевої політики, наголошують і депутати облради. По нашій ініціативі общественного совету ми розробили програму, подали через управління, депутати утвердили компенсацію нашим лучшим спортсменам на покупку жилья. І це вперше таке в історії сумського спорту, і ми сподіваємося, що це буде дополнительно мотивувати наших спортсменів. Цьогорічний бюджет на розвиток спорту, говорять депутати, збільшився у 1,5 рази. Ремонтуються зали, відкриваються нові футбольні майданчики. Кращі спортсмени отримують стипендії, збільшили і фінансування на змагання і тренувальні збори. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. 100 учасників з усіх куточків Сумщини. Людей, що отримали інвалідність на виробництві, зібрали разом відбіркові змагання 6-ї всеукраїнської спартакіади «Сила духу». Свято спорту відбулося за підтримки Фонду соціального страхування, а також товариства «Спартак». Урочисте шикування у залі легкоатлетичного манежу. Щороку сильні духом збираються тут, аби показати усе, на що здатні. На змаганнях представлені учасники з усіх 10 відділень Фонду соціального страхування у Сумській області. Я в фонді з 2003 року. Другий раз на соревнуванні. Нам подобається їздити і займатися спортом. Адреналін, ми отримуємо задоволення. Наталя перевірить свою силу у дарці та бомбаскеті. Це коли у баскетбольний кошик спортсмени мають влучити, сидячи на стільці. А от Роман Коваленко відчуває неабияку міць в руках, тож обрав для себе армреслінг. Бере участь у змаганнях вже 5-й рік поспіль і з досвіду знає, що саме потрібно для перемог. Саме головне – хорошо настроїтися, розм'ятися і до кінця жати. Відвлікає від повсякденних забот, від проблем, від депресії, від всього остального. Так що потрібно. Люди, що втратили працездатність, мають відчувати себе потрібними, а відтак, окрім своїх основних зобов'язань, Фонд соціального страхування приділяє увагу спортивним заходам. Великі кошти фонду йдуть на забезпечення соціальних потреб потерпілих, в тому числі виплачується допомога щомісячна. Бюджет фонду соціального страхування він передбачив в цьому році і видатки, які дали можливість провести спартакіади на рівні області. Фонд соціального страхування опікується не тільки за здоров'я, медичне лікування, реабілітацію інвалідів праці, але ми і піклуємося за їх спортивне життя. Тому це вже стало традицією. Сьогодні вже у нас 6-та спартакіада. Провести її фонду допомагає фізкультурно-спортивне товариство «Спартак». Підтримку спортсменам надають також і обранці Сумщини. Обласна рада, депутати взяли участь у тому, щоб все-таки підготувати команди, надати там форму. Для них це дуже важливо. І це теж який-то подих у житті. Тому дай Бог, щоб ми підтримували це і подальше. І, я думаю, і влада, і обласна адміністрація, і обласна рада, вони будуть нам допомагати і подальше у проведенні таких заходів. Обласна спартакіада виявить найкращих, які у вересні поїдуть до Ужгорода представляти Сумщину на всеукраїнському рівні. Та незалежно від результату, ці змагання для них вже перемога над поганим настроєм і смутком. Можливість адаптуватись в суспільстві та вести активний спосіб життя – нагорода дорожча за золото. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Грамоти, квіти та щирі слова вдячності за щоденну нелегку працю приймали послідовники Гіппократа напередодні професійного свята. Привітати 26-тисячну родину медичних працівників Сумщини до театру імені Щепкіна прийшло чимало поважних гостей. А яскравим подарунком для лікарів став виступ народної артистки України Лілії Сандулеси.
Звинуватцями свята, в чиїх руках здоров'я та життя кожної людини, спілкувалися і наші журналісти. У театрі імені Щепкіна представники однієї з найповажніших професій. Усміхнені, з гарним настроєм лікарі Сумщини сьогодні не в білих халатах. Атмосфера урочиста, піднесена і зовсім не робоча. Але говорять виключно про свою почесну місію. Керівник обласної лікарні Володимир Горох у медицині 32 роки. Запевняє, робота – це його життя, а колектив – друга родина. Як медик, як невролог, я дійсно люблю свою професію. І знаю, що колектив – це велика сила. І я люблю свій колектив, поважаю. Звичайно, ідеального колективу, як ідеальних сімей не буває, як ідеальних нас взагалі не буває. Але абсолютна більшість моїх колег – це, я вважаю, однодумці, люди професійні, люди інтелектуальні. Але це моя команда, з якою ми йдемо, крокуємо кожен день. Батьки мріяли, щоб донька була вчителем музики. Але Валентина Михайлівна обрала фах за покликом серця. Головним своїй професії вважає любов та щире ставлення до людей, а найкращою винагородою – здоров'я пацієнтів. Я завжди хотіла бути лікарем. І з самого дитинства, можливо, мене спонукало те, що коли мені було років 3-4, мама мені привезла такий набір для дітей, як вони граються в лікаря. Можливо, тому що я в дитинстві дуже часто хворіла. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, тому що батьки мої, і мама, і батько хотіли стати лікарями, але стали вчителями. Так сталося. У всякому разі, я дуже люблю свою професію. У мене таке кохання на все життя. Теплі та щирі слова вдячності на адресу лікарів лунають від керівництва міста та області. Медицина на Сумщині розвивається, безумовно, в реформуванні медицини. У нас по дуже багатьох позиціях є великий прогрес. І я сподіваюся, що ми підтягнемося у плані укладання договорів з медиками, де ми відстаємо. Але в цілому медики працюють віддано, самовіддано. І ми намагаємося створити для них належні умови. Ви знаєте, що і закуповується дороговартісне обладнання, ремонтуються лікарні. Зараз, в цьому році, ми плануємо разом з об'єднаними територіальними громадами побудувати нові ФАПи. 13 ФАПів по всій області. Ми з депутатським корпусом будемо звертатися до всім депутатам во всій Україні. Будемо писати, будемо стучатися. Тому що ми розуміємо, що будь-яка реформа повинна піти на улучшення. Ну як воно піде, нам ще не зрозуміло. Об этом можуть розказати медики. Тому я підставлю своє плечо і буду робити все, щоб дійсно була реформа, яку хочуть люди. Щиро бажаю від кожного сумчанина, сьогодні працівника медичної сфери, здоров'я, успіхів в роботі, всього найкращого, добробуту. Ну а ми будемо підтримувати, працювати, і ми розуміємо нашу відповідальність у всій сфері. В руках 26-тисячної родини медичних працівників Сумщини – здоров'я жителів області. Тож лікарі мають працювати у гідних умовах і не мати проблем з обладнанням та препаратами. Та головне – зберегти кадровий потенціал. Потому что какая бы ни была аппаратура, какие бы новые больницы мы не открывали, как бы нам власть не помогала, это действительно так, но мы должны, так сказать, наши квалифицированные кадры сохранить для того, чтобы они шли в ногу со временем. В цей день для всіх медичних працівників я хотів би, по-перше, передусім подякувати їм за роботу. Хочу відзначити, що сьогодні на нашому заході розділити свято прийшли не лише медичні працівники комунальних установ, але й приватних закладів, що говорить про те, що сумська родина медиків єдина і матиме великі успішні результати в майбутньому. Самі ж лікарі стверджують, ні на мить не пожалкували про рішення служити на благо інших. Зізнаються, бути медиком – то велика відповідальність. Бо це одна із найісторичніших професій. Вот. Как известно, самые исторические – это служение отчизне и служение человеческому здоровью. Поэтому изначально, в общем-то, выбрана из самых исторических гуманных профессий. Поэтому не было ваяния между другими профессиями. Выбор был сразу. И выбором ни разу, в общем-то, не жалею. Если все профессии на свете вдруг сложить горою на планете, то, наверное, из ее вершины вспыхнуло бы слово «медицина». Хочу пожелать, пусть вас 100 крат восславят, возблагодарят.
Справжня родзинка свята – виступ народної артистки України Лілії Сандулеси. Свято вдалося на славу. Від себе хочу вам побажати міцного-міцного здоров'я, щастя, любові, удачі і успіхів везде, повсюду і завжди. Благодаря таким людям, дай Бог їм, щоб було побольше, Сергію Бутенко, Ларисі Масловій, аплодисменти і Володимиру Гороху за те, що сьогодні я дійсно з вами. Спасибо їм і вам. Винуватці урочистостей, медичні працівники Сумщини отримують подяки та насолоджуються концертом. Потім з новими силами повертаються до виконання свого професійного обов'язку. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Сучасне медичне обладнання та святковий концерт. У Кролевецькому районі відзначили День медичного працівника. На урочистостях побувала і наша знімальна група. Святкування Дня медичного працівника у Кролевецькій районній лікарні починається з подарунків. Стоматологічне, дитяче та реанімаційне відділення отримують сучасну техніку, аби мати змогу надавати якісні послуги. Тут придбана стоматустановка для лікаря-стоматолога-терапевта. Вона портативна, але, по крайній мірі, ось як говорить головний лікар району, що давно вже не було придбано таких установок, вона сучасна, і то, що це, по крайній мірі, якість стомат-допомоги і можливості для лікаря-стоматолога будуть, звичайно, краще, ніж на вже старому обладнанні. Потім три камери для ультрафіолетового опромінення, тобто це фактично ті камери для зберігання стерильного інструментарію. Крім того, на депутатські кошти придбали монітор спостереження за станом хворого для реанімації та шприцевий дозатор для дитячого відділення. Питання з недофінансуванням медицини у нас, особливо в районі, дуже гостро стоїть. Сьогодні ми не маємо можливості придбати, навіть не дуже дороге обладнання, але сьогодні в багатьох напрямках є проблеми. Тому сьогодні, завдячуючи допомозі, ми отримали 6 одиниць обладнання разом, якщо взяти на загальну суму 90 тисяч гривень. Вітати рятівників у білих халатах кролевчани та жителі області збираються у місцевому будинку культури. Одне із таких серйозних свят, в якому ми віддаємо один день повагу і честь лікарям, медичному персоналу, можна сказати, всьому. Я вірю в те, що всі медичні працівники, які працюють і надають на сьогоднішній день медичну допомогу населенню, працюють з любов'ю. Я про це знаю, особливо сільська мережа, яка і вдень, і вночі без транспорту надає допомогу як маленьким мешканцям району, так і дорослим, і дуже людям похилого віку. Медичні працівники сьогодні повинні забезпечувати і забезпечують нам високий рівень медичної допомоги, високий рівень охорони здоров'я кожному нашому громадянину, в тому числі жителю Кролевецького району. Я від себе особисто, від районної державної адміністрації вітаю з професійним святом, бажаю міцного здоров'я. Нехай віра у власні професійні сили не покидає їх ніколи. У холі будинку культури медиків району зустрічає духовий оркестр школи мистецтв. Працівники Центральної районної лікарні, Центру первинної допомоги, фельдшерсько-акушерських пунктів отримують від районної та міської влади, депутатів Верховної та обласної рад грамоти та подяки. Далі святковий концерт. На сцені заслужена артистка України Марина Грищенко.
Василь Жадан, відомий наш співак, заслужена артистка України Марина Грищенко, прима нашого музично-драматичного театру, землячка фактично з Путивля. Сьогодні наш гурт «Сяєво», який вже не перший раз перебуває на Кролевеччині, якого з радістю зустрічають. Сьогодні наш дует баяністів, я думаю, це добрі послідовники дуету «Віва». Найгучніші оплески лунають після виступу дуету баяністів. А спів колективу «Сяєво» підтримує увесь зал. Святковий концерт, що тривав майже 3 години, завершує циганський співак з українською душею Василь Жадан. Глядачі у захваті. Дуже сподобалось, дуже емоційний, гарний концерт. Отримали масу позитивних емоцій, просто щасливі. Дякуємо всім організаторам, артистам. Дякуємо усім артистам, і сумським, і нашим. Дуже висока, гарна підготовка. Ну і щиро всіх вітаємо. І з Днем медичного працівника. Найголовніше – це здоров'я, мирного неба над головою, сонячних днів і творчого натхнення у цій такій нелегкій праці. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.